Шість десятків років легенді. Горбатий нині святкує. Українська автолегенда запорожець ЗАЗ-965 пережив страшні роки комунізму, ідеальною машиною не був, та все ж залишив по собі чудові спогади. Малолітрашка ЗАЗ-965 – перший серійний український автомобіль, який випускався на запорізькому автозаводі «Комунар» з 1960 по 1969 роки. За цей період встигли зробити понад 322 тисячі запорожців різних моделей. Відсвяткувати день народження власники та любителі автомобіля планували ще у липні на острові Хортиця. Проте пандемія COVID-19 і події довелось перенести. Через свій зовнішній вигляд у народі його ще називають «горбатим запорожцем». Своїм подекуди іграшковим виглядом та безліч конструктивних недоліків він став об'єктом жартів та героїв анекдотів. Для більшості радянських сімей саме горбатий став першою в житті машиною. В багатьох містах України досі існують клуби любителів запорожця. Проте Євген Кравс, організатор події на честь 60-річчя горбатого, переконаний, у Львові до цієї автівки ставлення особливе. Фани ретромобіля не могли дочекатись послаблення карантину, щоб нарешті розрізати ювілейний торт та виконати гімн разом з пікардійською терцією. Це є приватна тусівка власників горбатих запорожців. Ми вирішили відсвяткувати день народження горбатого запорожця. Нам ситуація в місті покращилася трошки, нам міська рада дозволила в такому міні-режимі то зробити. Відповідно, воно дуже скромно, але буде великий торт, шампанське, будемо марку пам'ятну і конверт штампувати. На святкування пригнали три автомобілі цієї марки. Не так багато, як хотіли б організатори. Проте через карантин довелось обмежитись. Власники ретрокарів на святкуванні виглядали теж доволі яскраво та оригінально. У одязі відповідно до епохи випуску їхніх автомобілів. Сестри-близнючки Ірина та Оксана Денис розповіли, що придбали Запорожець ще 19 років тому. Це була їхня мрія. Маленький, гарненький, кругленький Запорожець, на якому радять всім спробувати проїхатись. Ви спробували їхати на тій машині, ви б зрозуміли. Це таке відчуття, ти приносиш людям радість. Оце їдеш, коли всі тішаться, всміхаються. Так от показують. Мерседес висилає палець з вікна, так показує. Всі пропускають, нема проблем. Ні запаркувались, ні проїхати. Тобто це машина, яка приносить задоволення не тільки тобі, але й всім оточуючим. До слова, Ірина та Оксана є майже ровесниками автомобіля. Їм по 65 років. Юліана Косміра, Анастасія Ярмоловська. Час новин, 5-й канал, Львів.